Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі «Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про систему заходів щодо профілактики торгівлі людьми у діяльності працівників психологічної служби. А хвилюємось ми з вами в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» разом з методистом навчально-методичної лабораторії практичної психології Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Марини Качурей. Марина, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Тим більше, що сьогодні у нас досить серйозне хвилювання, яке торкається саме такого жахливого явища, як торгівля людьми. І, будь ласка, Марина, на що була направлена діяльність працівників психологічної служби? Якщо ми будемо говорити про пріоритетні напрями, які були в минулому навчальному році, це були профілактика різних явищ. І профілактика насилля, і профілактика булінгу, насилля в інтернеті, і профілактика асоціальних явищ різних, профілактика алкоголізму, наркоманії, і а також долучилися до цих пріоритетних напрямів профілактика торгівлі людьми. Чому на даний момент актуальне це питання, мені здається, нікому не секрет, тому що зараз великий відсоток українців від'їжджає за кордон, намагаючись знайти якоїсь кращої долі за кордоном, не знайшовши свого місця у власній країні. Але сталося так, що нещодавні події транслювалися на телеканалах, і ми бачимо, що потрапити під таке явище, як торгівля людьми, можливо, не лише за кордоном, а й у власній країні. Тому що потрапляючи до якогось підприємства закритого або відкритого, але люди не знають, що робиться, що коїться за парканом того великого підприємства, хто там працює, тому що нещодавно також було в ефірі, показували про те, як люди за великим парканом працювали, повз них кожного дня проходили люди на роботи і навіть не знали, що люди працювали за якусь баланду, були залякані, зацьковані і просто не могли звернутися ні до кого з рідних, просто поїхали в сусіднє місто працювати на найману роботу, а отрималося... І потрапили в такий полон. Потрапили ось такий полон в своїй власній країні. Тому від цього застрахований не може бути ніхто, якщо буде необачно ставитися до власного здоров'я, до власного життя. У нас також працює профілактичні заходи щодо профілактики алкоголізму. Це діє програма «Сімейна розмова». Вона вже з 2011 року впроваджується в навчальних закладах Миколаївської області. Це велика програма, яка орієнтована не лише на профілактику алкоголізму, а на створення іншого сприйняття, дозвілля, іншого сприйняття себе як особистості. Так само і програма «Особиста гідність» щодо профілактики явище торгівлі людьми, вона не має вузького направлення, що тільки профілактика торгівлі людьми. Вона направлена на великий спектр особистісних якихось якостей кожного учня, тому що вона направлена на свідоме ставлення себе як громадянина. Вона представлена майже з 7 по 11 клас. Якщо з 7 по 10 клас – це заняття, під час яких йде ускладнення. Так, з кожним роком дитина все глибше і глибше засвоює якийсь напрям. Наприклад, якщо в 8 класі ця дитина знає свої права, там обов'язки, знає конституцію, так, а то вже в 10 класі він знає декларації, законодавство ООН, тобто такі вже знає своє місце в цій країні, в цьому світі. Тобто апелює більш складними вже нормативними документами, більш складними понятійним апаратом. Тобто з кожним роком вона має такий накопичений, як сніжний вал, який накопичується, ці знання з кожним роком. Роком це система заходів. Вона представлена для того, щоб дитина не лише один рік щось почитала, повчила і забула. Вона на протязі
всього навчання, йде такою ниточкою, ледь помітною, про те, що пам'ятай, що твоя безпека у твоїх руках. Тобто така програма досить вона соціальна, для того, щоб вміти в ситуаціях ризику сказати «ні». Якщо це реклама, то розмежовувати, яка реклама корисна, яка може для тебе бути в якійсь мірі корисною по життю, а яка – це просто нав'язування якихось рекламних моментів. Да? Тобто розуміти, що в світі, якщо тобі хтось сказав, що це рожеве, то треба самому побачити, що це рожеве, а не вірити просто на слово. Запевнитись на власні очі. Так. Так. Тобто вона вчить в деякій мірі і критичному мисленню особистості для того, щоб розуміти, як співпрацювати зі всіма суб'єктами нашого суспільства. Ось такі програми, вони діють, у нас профілактика насилля, також діє програма у шкільному середовищі, школи медіації. Тобто всі профілактичні напрями, ці вони діють і будуть актуальні в подальшому. А ось, наприклад, в наступному навчальному році, яка профілактична робота залишиться найбільш актуальною? Профілактична робота, вона буде такою самою, як і в минулому році, залишається актуальним і питання профілактики торгівлі людьми, і заходи щодо здорового способу життя, профілактика насилля, профілактика інтернет-залежності, профілактика у цих всіх асоціальних явищ, да, і наркоманії в тому числі. Це все залишається актуальним. Також ніхто не заміняв такі напрями, як толерантне відношення один до одного, тому що в нас є інклюзія, діти з інвалідністю, які потребують нашого розуміння, які потребують нашої допомоги. А якщо дітки будуть нечуйні, негуманні, то і відношення до таких діток буде не таке, скажімо так, сприятливо для навчання, для отримання знань та соціалізації цих діток. Тому ось такі пріоритетні напрями, вони були і залишаються на наступний рік, і ми будемо з ними працювати. Також у нас є контингент діток, батьків потерпілих в антитерористичної операції, також таке більш гуманне відношення, не нав'язливо ні в коєму разі, не виділення цих діток, але допомога їм в соціалізації, якщо вони переміщені або в них сім'я у несприятливих якихось обставинах, то перш за все освітнє середовище повинно сприяти для того, щоб дитині було комфортно навчатися, комфортно розвиватися і ставати зрілою, незалежною і самодостатньою особистістю. Ну, головне, щоб вона мала своє ставлення до цього життя, так? Так? І щоб це ставлення було правильним. Марина, народна мудрість стверджує, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Звичайно. І тому у вас створено чимало профілактичних програм, спрямованих саме на допомогу, щоб люди могли позбавитись якихось проблем. Є такі види, які дуже старі, наприклад, профілактика алкоголю, наркоманія, вже ця проблема стара, але не те, що там кожного року, а практично кожного дня додається щось нове. Будь ласка, розкажіть детальніше про профілактичні програми, саме нові, які зараз. Ну, ось однією з нових, яка впроваджується лабораторією практичної психології соціальної роботи та інклюзивного навчання Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, це є профілактична програма, яка називається «Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція». Її впроваджують близько 3 років в нашому регіоні. Першими були професійно-технічні заклади освіти і деякі заклади освіти загальноосвітні. В минулому році ми подали заявку, реалізується ця програма за підтримки Українського фонду благополуччя дітей. Ми подали заявку
заявку до цього фонду, і наш регіон вибрали одним з тих, хто буде впроваджувати, реалізовувати цю програму у другій фазі цього проєкту. В Миколаївській області відібрано 8 спеціалістів, які проходили навчання. Спочатку це було навчання в Одесі і в Миколаєві. Приїжджали тренери з Києва, де проходило навчання для нашого регіону, а також долучилися Дніпропетровськ і Одеський регіон. Були створені такі робочі групи, які отримали посібники і ігри, методику щодо реалізації цієї програми. І в подальшому ми навчали педагогічних працівників нашої області цій програмі, робили презентацію цієї програми з подальшим впровадженням, знайомили з методикою, знайомили зі всіма матеріалами, які в нас є, і надавали електронні версії цих посібників, тому що всі, хто проходив навчання, отримали електронні версії. Це ось такі от книжечки, це програма. Ще такі книжечки з 7 по 11 клас, де прописані всі заняття. Також є підручник щодо роботи з батьками, з вихованцями інтернатних закладів освіти та професійно-технічних закладів освіти. Тобто ця програма, вона така є цільна, єдина і охоплює всіх учасників навчально-виховного процесу. А ці настольні ігри, яка, наприклад, зараз лежить на столі, про що в неї йдеться, як в неї грають? Це нова якась методична допомога для Так, звичайно. Дітей. Ми повинні розуміти, що діти в нас, освітнє середовище, не стоїть на місці. І просто сказати, вивчи якісь, ось така ось гра, просто вивчи, дитині вже не так цікаво. Вони в нас вже попереду, вони гаджети, якісь ігри, вони хочуть нетривіальних якихось способів навчання. І тому всі бажаючі, окрім цих методичних матеріалів, ще можуть отримувати набір ігор. Це «Галопом по Європам», яку я демонструвала, і ще є гра «Рожеві окуляри». Тобто ці дві гри, вони в такій інтерактивній ігровій формі допомагають дітям вивчити і законодавство, і що потрібно з собою мати, і як треба чинити в складних ситуаціях. Ось, Нита, давайте з вами покажемо, як грати, наприклад, давайте, цю наприклад, гру. Давайте, наприклад, дійсно, в прямому ефірі, так? Так, так. Це гра називається «Рожеві окуляри». Інструкція досить проста. В колі сідає 8 осіб, в центрі тренер. Тренер тримає ось таку одну пачечку карт. Це ось такі от карти. Вони досить якісно виконані. Вони заламіновані. Тут є відповіді. А ось наступна стопочка, яка в нас є, це запитання. Ось запитання. Вони, якщо ви побачите, різного кольору. Так. Ось вони різного кольору. Це з ускладненням. Тобто світліші вони більш простіші і йдуть з ускладненням до категорії D. Тобто ось так. Ведучий тримає свої відповіді, ховаючи, нікому не довіряючи. А ну, досить часто це класний керівник, який впроваджує цю програму, або працівник психологічної служби. А запитання він ось так от розкладає і пропонує дітям витягнути і дати відповідь на те чи інше питання. Я вам також пропоную. Ну, давайте ось. Зараз я витягую. І тут у нас, якщо працювати за кордоном, запрошено знайомим та родичі, чи можна довіряти, так чи ні? І тут два моменти, два варіанти відповіді. Так що, можна чи ні? Ну, якщо ми будемо впроваджувати цю програму, діти, якщо на початку, вони можуть сказати, що можна. Якщо це твій родич, віддати документи, поїхати за кордон. А якщо вже діти будуть впроваджувати цю програму, то вони однозначно скажуть ні. Тому що є випадки, коли довіряючи нібито
якимось рідним, сусідам, добрим знайомим люди потрапляли в пастку від торгівлі людьми. Ось, наприклад, був випадок, це років 10-15 тому, коли фондом благополуччя дітей отримали заявку про те, як три вчительки на час, ну, ви знаєте, у вчителів у них довга відпустка, як у діток 56 днів. Вони хотіли поїхати за цей час підзаробити, це на той час жительки Криму були, підзаробити за кордоном за час відпустки для своєї сім'ї. Так склалося, захотіли, шукали, як поїхати, оформити. Сказано, зроблено, так? Оформити документи, вирішили зекономити. Сусідка в огороді сказала, що в неї турфірма зробить все. Ну, це ж сусідка. Ну, звичайно, можна довірилися, довіряти, скільки так. років живемо поряд. Довірилися. Спочатку затягувалися терміни цих документів виробництва. Потім збільшувалася сума. А потім поступово, поступово. А коли вже зав'язалися, вже віддали гроші, вже ж чекали, бо вже ж куди. А потім потрібно було поїхати до Києва. А в Київ приїхавши, дізналися, що потрібно почекати ще деякий час, документи робиться. Ви розумієте, в Києві пожити це також додаткові витрати і немаленькі. Житло, харчування, проїзди. Після того їх відправили до кордону. Три жінки з вищої освіти, на той час менше 40 років не була жодній, на кордоні попросили паспорти для оформлення для прикордонної служби. Дали свої паспорти, ще довго-довго їхали. А паспорти їм не повернули? Не повернули. Вони потрібні були для ще одного кордону, нібито хай вони вже нас полежать. Ну добре, хай полежать. Приїхали вони замість роботи в Польщу в Туреччину. Такий невеличкий так, поворот. Жінок заставили працювати в борделі. Перш за все, перша помилка наших громадян, приїжджаючи за кордон, їх залякують. І це досить добре спрацьовує, тому що ти приїхав за проїзд, за те, що тобі буде надано житло, і вони багато чого нараховують, ти вже повинен. В тебе вже заборгованість за всіма напрямами, і людині просто словесно навішують, що ти повинен вже багато чого. В тебе а людина, яка взяла в борг гроші, щоб оформити візу, оформити документи на проїзд, і вона розуміє, що я вже взяла в борг, і в мене ще борги, віддати мені нічого, і з такої безвиході, не знаючи своїх прав, людина працює, а якщо не хочеш працювати, то діє така система, коли проводять когось або беруть з тих, хто не хоче працювати, дуже сильно задіюють фізичну силу, тобто на очах у всіх, щоб всі бачили. І після того ця людина щезає з цього закладу місця роботи, скажімо так, і ніколи там не з'являється. Ну, у вас, та, яке було відчуття? Що людина після того померла. Ну, звичайно. Так. І у всіх стається страх, що, можливо, так колись я втечу, а якщо почну чинити опір, мене так само вчинять, зі мною так само вчинять, і я можу тоді точно ніколи не побачити своїх рідних. І ось такий механізм, який страху спрацьовує у людини в голові, він робить з людину, розумієте, те, що кажуть, стадний інстинкт. Ну, звичайно, залякана людина, вона так втрачає свої можливості боротися. А якщо боротись людині ще є, що втрачати, сім'я, діти, батьки, рідні, тобто все, заради чого ти це робив, так, все, заради чого ти своє життя поклав, і ти розумієш, що ти можеш це втратити, це дуже сильно тисне на людину, і людина воліє і ладна виконувати все, що їй скажуть, аби якось та як протягти може час. Маріна, і як довго може продовжуватись ці полон?
Цей полон може тривати до тих пір, доки людина може виконувати роботу. А потім її можуть просто вбити? Досить велика частина людей, які просто зникли безвісти. Так. І потрібно говорити про те, що людина, яка потрапила хоча б раз у полон або зазнала явища торгівлі людьми, вона... дуже важко психологічно це переживає, тому що, ну, повинні розуміти, що людина хотіла як краще. Вона хотіла власною працею зробити гроші, тобто нікому нічого поганого не бажаючи, і потрапляє на нелюдські просто умови проживання. Їх харчують просто якоюсь таку... Як скотину якусь, худобу, так? Як худобу, якоюсь там баландою, якоюсь кашею. І ми повинні розуміти, що дуже важко довести, що це торгівля людьми. Якщо людина добровільно поїхала, якщо людина добровільно віддала свої документи, якщо людина мала житло, якщо людина мала що їсти, неважливо якої якості, але їй мало що їсти, і якщо їй платили хоча б $1, то це вже дуже важко довести, що це торгівля людьми. Тобто оце питання, яке я витягнула, і тут йдеться, чи можна довіряти сусідки або комусь ще, якщо бажаєш виїхати за кордон, можна сказати ні, довіряти нікому не можна, друзі, щоб не потрапити у біду. Так, Марина? Як кажуть, довіряй, але провіряй. Завжди треба перевіряти, завжди треба страхувати. У нас ми живемо в досить непростий час, і ти ніколи не знаєш, що в людини на думці. Ніколи не можеш бути впевнений на 100%. Перевір, знай свої права і тоді довіряй. Марина, у нас залишається небагато часу, але я думаю, що ми ще встигнемо повернутися до цієї програми, про яку ви говорили: особиста гідність, безпека, життя, громадська позиція. Які перспективні плани щодо її впровадження? Буквально кілька слів. Перспективні плани щодо її впровадження – це подальше навчання ще більшої кількості педагогічних працівників, в свою чергу, щоб вони впроваджували цю програму, на безкоштовній основі отримали ці методичні посібники, ігри, лише подавши заявку до благодійного фонду благополуччя дітей. І після того навчали дітей не просто для галочки, а щоб вклали в це душу. Тому що при співпраці заступника з виховної роботи, соціального педагога, практичного психолога, класного керівника, цю програму реально впроваджувати в закладах, реально донести весь її повний зміст, щоб дитина, від'їжджаючи за кордон, знала, що нікому не можна довіряти свій паспорт, свої документи, що обов'язково треба мати копію цих всіх документів в іншому місці зберігати від свого паспорту. Обов'язково, коли ти приїжджаєш за кордон, знайти консульство України, де ти маєш адресу, телефон. Якщо ми кажемо про гарячі лінії, це 527 для жертв, які потрапили і зазнали торгівлі людьми. Не бійтесь про це говорити. Зверніться до громадських організацій, МВС України, до активістів, де отримуєте психологічну допомогу, де отримуєте подальшу соціальну адаптацію. Це не так страшно, ви ні в чому не винні. Ці люди ні в чому не винні. Просто хотіли краще життя. Але треба розуміти, що там нас ніхто не чекає. У нас є власна країна. І ми можемо будувати майбутнє у своїй власній країні. Подальше також ми плануємо серію роликів, да, зняти про те, що ти можеш бути потрібно власній країні. Якщо ми кажемо про тих жінок, які постраждали від торгівлі, то після повернення їм дали фонд гроші, щоб вони зробили якийсь бізнес. Слава Богу, що вони і вони були успішні. Вони розвинули кожну свою справу, і вони були успішні в своїй країні. Тож запитання, що ж заважало це зробити раніше? Дійсно. Марина, і, будь ласка, залишається зовсім мало часу, але
Ви встигнете дати пораду нашим глядачам щодо власної безпеки за кордоном? Це дуже важливо. Від'їжджаючи за кордон, завжди не довіряйте оформленню документів ніяким посередникам. Звертайтеся до консульства, щоб проконсультуватися, та чи інша фірма. Це не одноденні, яка це фірма, чи можливо через посередника оформити документи. Ви повинні мати обов'язково свої документи, копію залишити у родичів, підтримуйте з ними зв'язок, домовтеся, що через місяць такого-то числа, якщо не такого-то числа, то інший строк, такого-то числа іншого місяця, ви вийдете з ними на зв'язок. Обов'язково. В кожній країні можна вийти на зв'язок. Є інтернет, є телефони, є консульства, і ви зможете зв'язатися. Якщо ви від'їжджаєте за кордон, обов'язково у вас повинна бути трудова віза. Ніяк туристичну візу там за кордоном не можна переоформити в робочу. Тільки від'їжджаючи за робочою візою, ви можете працювати. І у вас при собі повинен бути паспорт, у вас повинен бути контракт, який повинен бути написаний вашою мовою, яку ви розумієте. І якщо переклад вам дають, да, в тій фірмі, обов'язково візьміть оригінал мови, на якій будете ви працювати, да, країни. І зверніться до незалежного нотаріуса, перекладача, нехай вам ще раз перекладуть, не пожалкуйте на це кошти, і тоді ви убезпечите себе, тому що життя одне, і воно в наших руках. Дійсно. Маріна, спасибі вам велике, що ви прийшли і проконсультували наших глядачів щодо, щоб не потрапити у полон. І, друзі, будьте обережні, адже, як бачите, небезпека приховується. Ну що ж, друзі, а зараз вже і не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.